Селищна рада Кольчина нещодавно ініціювала об'єднання в громаду з Пузняковецькою та Верхньовизницькою сільськими радами. Селищний голова переконаний, що децентралізаційні процеси підуть на користь усім населеним пунктам, адже всі кошти спрямовуватимуть на потреби громади. І чим швидше об'єднаються, тим краще. При об'єднаній громаді, якщо б ми були об'єднані, хоч ми зараз маємо 4 населені пункти, але то не рахується, не знаю, чому не рахується як об'єднана громада. Ми втрачаємо податок на доходи з фізичних осіб. Ми порахували по 2017 році, то буде приблизно сума 6 мільйонів 440 тисяч. Понятно, 6 мільйонів 440 тисяч, то є 6,5 кілометра асфальту. Для проведення роз'яснювальної роботи про переваги та недоліки від об'єднання Микола Дуб вже відвідав Верхню Визницю. Як найбільший недолік об'єднання тоді називали скорочення працівників сільських та селищних рад, однак переваг значно більше – колосальні матеріальні надходження в бюджет громади та можливість спрямовувати їх на ремонт доріг, садків, шкіл та інших об'єктів. До речі, щодо місцевої школи, тут діти навчаються у дві зміни і вже давно є необхідність побудувати ще одну. Є проект добудови школи. Він складає порядка загальна вартість 44 мільйони 246 тисяч. Понятно, що кошторис треба переробляти, і він, так по моїх оцінках, складе на даний момент десь порядка під 80 мільйонів. Робота на випередження – так характеризує свої дії кольчинський селищний голова, адже переконаний, закон про добровільне об'єднання невдовзі буде змінений на примусове. В офісі реформ Кольчинській селищній раді надали своє бачення нової територіальної громади, до якої увійде цей населений пункт – Мукачівська ОТГ. За планом, ця громада нараховуватиме близько 50 населених пунктів. Займаються зараз депутати обласної ради даним питанням. Я думаю, що ми все-таки постараємося створити наші місцеві об'єднану громаду. Коли? Я би хотів, щоб то було на слідчий рік. Однак, чи погодяться Верхньовизницька та Пузняковецька сільські ради на об'єднання – питання. Адже, за словами Миколи Дуба, відповіді від них на сьогодні нема. Територіальне об'єднання громад наразі відбувається добровільно. Однак більшість керівників населених пунктів сходяться на думці, що це тимчасово. Невдовзі цей процес стане примусовим. Це, можливо, прискорить децентралізаційні процеси на Закарпатті, де за два роки спромоглися утворити аж дві об'єднані громади.